Друзі, привіт! Ви на каналі «Сила спорту». Мене звати Станіслав. Сьогодні в нас в гостях черговий стронгмен Юрій Огановський. Юра, привіт! Дякую, що погодився прийти до нас на канал, сьогодні потренуватися. Перше, розкажи, як ти потрапив взагалі в стронгмен? Ти ж займався регбі, чого стронгмен? Моя гра. Регбі – то любов, яка залишилася зі мною досі, але десь на якийсь період життя наступає, коли люди починають працювати, мають сім'ю, дитину, і займатися з командою десь о 6 вечора чи о 7 через день не дуже видається можливим. Тому мені треба було щось індивідуальне. Простих шляхів я не шукаю. Я пам'ятаю, що в 4-5 рік я спостерігав за Василем Вірастюком, за його звитягами в штанах шаленого кавуна, якщо ти пам'ятаєш, такі чорно-зелені. І я вирішив з ним познайомитися, організувати декілька стартів спочатку, бо я був організатором івентів, і спробувати для себе взагалі, чи це моє, чи це тільки по телеку класно виглядає. Вляпався і вже 5 років сиджу в цьому і тішуся, як мала дитина. Ти назвеш себе професійним стронгменом чи аматором? Я поняття не маю. Це завжди питання, яке мене заганяє в лихий кот. Я пашу як професійний стронгмен. Я намагаюся бути і пробиватися на топові змагання світові, вже навіть не українські. Але я за це фактично грошей не заробляю. Якщо критерій професіоналізму – це заробляння грошей, то ні. Я не професійний атлет. Якщо критерій ставлення мого і рівня результатів, які я показую, то напевно так. Робота, стронгмен – це нормально вдається поєднувати? Чи щось чомусь заважає? Якщо я піднімаю менше в залі, тоді я гірше показники на роботі починаю виконувати. Так. Тому воно все взаємопов'язане, і хтось вибирає прийти додому, телек подивитися, хтось вибирає на вихідних там більше часу присвятити прибиранню, готуванню, або просто знову ж тому самому дивану. А моє життя – це повертатись додому 11:30-12, це зал, це люди, які мене оточують в цьому всьому спілкування, і тому мені підходить. Ти не є природнім, так званим природнім стронгменом, коли великий живіт, сам під 2 метри росту і так далі. Тебе відбувався процес набору маси. Як він проходив? Наскільки це все поступово і скільки було важко чи легко? Він ще триває. Я ж сумав, ти так казав, я не є природнім стронгмен, живота невисокий. Я був середньостатистичний хлопець, напевно. Я важив 92 кілограми, коли займався регбі. Спортивна підготовка – це там бігові вправи в основному, або вправи зі своїми партнерами на плечах, все, що мене зустрічало. Але качалка почала даватися, мені було важче починати статичні вправи, але водночас бігові давалися дуже легко. Зрештою, десь так воно і вийшло, що там топчиком моїм є суперйок, коли я люблю бігати з ним всім, а над статикою я пашу, працюю і з року в рік додаю десь орієнтовно, якщо в середньому, то по 7 кілограмів. Тому зараз я примусово трішки схуд, зараз 111, зазвичай стабільно 115-116, а під час сезону навіть було 121 позначка, це я так мужик. Там 125 до кінця лютого. Ти знаєш, 125 до кінця лютого – це не те, що амбітно, але з ґрунтованими причинами, чому ні. Але 125 буде цього року. Але я вже не скажу дату. Вже не буде визначати. Ти не їдеш на Арнольд, наскільки я вже розумію, так? Так. Я вирішив поставити пріоритети відповідно до стану свого здоров'я, відповідно до можливостей і планів робочих на рік, планів сімейних на рік. І я знаю чітко, що в мене попереду дуже багато важливих стартів, які по складності будуть не поступатися жодному з Арнольдів. А саме Арнольд я собі залишив на вересень місяць, коли я поїду в Європу, візьму кваліфікацію на Штати і наступного року приїду в важку вагову категорію. Не бути статистом або здобувати досвід, а вражати і привозити додому якісь приємні емоції і призові місця. Добре. Якщо 125 вага, важка категорія – це ти в абсолютку, 110, чи в яку вагу? Абсолютка? В абсолютку. Там 105. Ну що мені вже… Я можу, але я чесно… Мені 105 – це завжди було якась… Є легковаговики, зрозуміло, хлопцям дуже далеко, але їм спорт подобається. Я абсолютка. А от для 105 для мене це якась така вага, коли ще ні туди, ні сюди не дійшли, не перейшли. Словом, так, я буду з тяжами. Тяжі там в основному по 150-160 кілограмів. Виключенням є Пашка, мій напарник, кордіяк, який дрищ неймовірний. Хоче теж набрати 145? Так, ну побачимо. Але я думаю, що мені 125 цілком вистачить для того, щоб показати гідні результати. Конішок Сергій говорив про те, що якась фрікуватість зараз стронгмену, коли під 200
там, під 2 метри ростом. Як ти до цього ставишся? Ким би мав бути стронгмен? Він має бути такий, як Тор, Шоу, чи він має бути стронгмен? Чесно, я завжди заздрив високим стронгменам. Є такі дані, проти яких ти не попреш. Коли в тебе довша рука, довші пальці, коли ти вищий, кулі, наприклад, та з цими підставками. Тобто є об'єктивно те, що ти, який би ти не був сильний, не перевершиш, якщо людина правильно користується своєю антропометрією. Але вага не стала ключовим зразком. Вага стала більше шоу. Вона стала видовищем, вона стала тим, що людям подобається, коли на сцену виходять мутанти, а не оце, так як я завжди про себе кажу, заберіть дитину з майданчику. Але зрештою, треба розуміти ще питання здоров'я, яке можна сприймати по-різному, розумієш? Вони, з одної сторони, маючи таку велику вагу, легше переносять ці всі навантаження. З іншої сторони, нервова система, кровоносна система, нирки, підшлункова – це все працює в надлюдському навантаженні. І питання, що догляд там має бути тоді 100% правильний, або там кожна помилка буде вартувати дуже дорого. Ти ставиш перед своє завдання завоювати про карту? На Арнольд? На Арнольді, щоб вже потім бути професійним стронгменом. Ти знаєш, я як минулого року приїхав на Арнольд, бо мій кумир Арнольд. Я його побачив в натовпі, але я зрозумів, що замість того, щоб ломитися і робити оцей селфач стандартний, знаєш, на фоні натовпу, і десь там Шварц дивиться кудись на космос, я вирішив, що я хочу потрапити на сцену і хочу, щоб він мені потиснув руку і сказав «красавчик». Тому так, я планую взяти про карту. Я не знаю, в якому році, але я знаю точно, що в мене ще купа часу попереду, і я ще буду прогресувати, я буду робити все можливе, щоб потрапити чи в ту саму Санта-Моніку, чи на той самий штатівський Арнольд, і просто через аматорів пробратися на головну сцену. Тобто якимось чином, але я ще там буду. Ти маєш вже свій графік виступів цього року, особливо за кордоном? У мене є на цей рік основні старти, приблизні дати. Я тільки знаю одну дату точно, якщо говорити про закордон, то це ми виступаємо 25 квітня в Польщі. Це Україна-Польща, стандартна щорічна заруба, яка в 3-4 етапи проходить, і зараз нам підібрали не слабких суперників, ну але і ми їм так само покусаємо все, що тільки можна, і я думаю, що навіть переможемо, тому що я їду з Пашкою і з Кочергіном. Ага. Що буде гуд. Другі змагання вже і всі решта стартів припадають більше на серпень-вересень. Я їду в той самий Маріамполь, куди мій товариш Кордіяка їздив минулого року і мав позитивні відгуки, і в принципі там сильні атлети. І з того, в тому числі, починав здобувати свій досвід міжнародних стартів Новіко. Я їду на чемпіонат світу вже в тій категорії, в якій виступав Павло, здобувати перемогу, а не друге місце. Я їду в Барселону на Арнольд Європа. І я їду знову ж таки ще раз в Польщу, де буду вже на індивідуальному турнірі змагатися, але який там статус буде, незрозуміло. Хоча, коли ти катаєш в Польщу, ти розумієш, що таке світовий рівень, коли там на майданчику Роберт Цирус і компанія. Скільки в рік виносить стронгмен? Грошей? Так, він тобі явно зараз не приносить нічого. Цензура є на каналі? Багато. Немає, ми поставили відмітку 18+. При тому, що я не роблю так, як я би хотів, ну і я не можу дозволити собі так, як я би це хотів. Напевно, зараз в мене це складатиме орієнтовно 400-500 доларів в місяць. Ну, множ на 12. Ну, 6 тисяч доларів. Так. Ну, це просто підготовка, це я не рахую повноцінної їжі. Тобто я харчування не рахую, там гречки, каші, м'ясо, обід, вечеря. Я не рахую виїзди в ці всі подорожі і так далі. Тобто це суто, щоб тримати себе, свій організм під контролем, щоб я був здоровим при цьому всьому, щоб я слідкував за навантаженнями. Ну, так, десь так. Спортивне харчування. Стронгмени, значить, одні хіміки, як і бодібілдери, одні хіміки жруть всяку гадость. Ви виросли тільки на стероїдах. Що ти вживаєш? Що рекомендуєш, що не рекомендуєш звичайним людям вживати, що тільки для стронгменів, і які приблизно дозування чого є? Ну, великі пацани ростуть на стероїдах, а я ж маленький, то я росту на астероїдах, знаєш. Як в Польщі ми виступали з Олексієм, і ми перемогли на парному чемпіонаті, нам сказали, що ми колимо собі уран. Десь такий жарт був серед поляків. Але насправді я переконався вже цієї зими, я так потренував силу волі, перейшов абсолютно зі всього
непотрібного, з швидких вуглеводів на довгі складні вуглеводи, які заганяють глікоген в м'язи. Тобто я почав жерти безперестану каші. Тебе вже нудить, а ти їж ці каші. Я зрозумів, ти знаєш, не в хімії аж така сила, а насправді в розпорядку дня, в сні, в кашах. Ну і от в мене стоїть неподалік баночка велика. І секрет знову ж таки простий. Якщо її відкрутити, налити туди води і закрутити, то це найкращий препарат, який тебе буде підтримувати в тонусі протягом цілого дня. Реально пити тих 3 літрів – це не просто якісь казки, байки, жарти і так далі. Але, звісно, підтримувати організм формою – це абсолютно природньо. І я не вірю в жодного атлета силових видів спорту, який скаже «Я натурал». Чистяк. Такого не буває. Збірні серед стронгменів тебе часто називають відповідальний за патріотизм. Чого? Я втєтий. Ну, та як чого? Та зайдіть до мене на сторінку в Фейсбук чи в Інстаграм, та й подивіться чого. Я тішуся і пишаюся завжди тим, що я народився в Україні. Я народився у Львові, при цьому всьому, маючи частину коріння з Харкова, частину з Польщі. Я вивчився 10 років в російськомовній школі у Львові, ще раз наголошую. І при цьому всьому я знаю, що таке батьківщина, я ціную її, і я не допускаю для себе якихось можливостей з станом з 2013 року, наприклад, спілкуватися тою мовою, якою мені зручно, хоча мені не було ніколи російською зручно спілкуватися, але це як мінімум прояв поваги до тих хлопців, які катають туди, захищають нас, і це той мінімум, який ми можемо зробити. Тим більше тепер ще є стронгмени. Тут взагалі дуже специфічна думка. Я готовий сперечатися з будь-яким модним спортсменом з вищими досягненнями за мене, які мені втирають вічно таку балду, що спорт поза політикою. Ніколи в житті. Якщо в тебе є досягнення, якщо ти є публічний, в тебе інстаграм на 15, 20, 40 тисяч підписників, ти вже є інфлюенсер. Або просто піддаєшся впливу ти і піддаєш впливу людей, які підписані на тебе, слідкують за тобою, за новинами. І якщо ти, вибачте, Рагуль, який не можеш українською мовою скласти два слова про свої здобутки і звитяги, і переконати, мотивувати людей саме українською мовою, то нафіг ти цій країні здався? Ситуація з Макаровим. Твоя позиція була чітко озвучена, написана і так далі. Але як взагалі в середовищі сприймали оце, що він поїхав в Росію, виступає там і так далі? Та я тобі щось скажу. Розказували, що ти наїжджаєш? Чи... Мені вічно хтось щось розказує. Ну, типу, але я звик до того, що... Ти один можеш бути проти натовпу і бути переконаним в тому, що ти правий, і це дійсно так, і нічого в цьому страшного немає. Макаров – це чудовий приклад людини, яка продасть будь-що, мені здається. Тому що він спочатку виступав, здається, за Україну, я не впевнений, чи це було, бо я застав його кар'єру, коли він був в Грузії, і я застав той момент, коли він казав, що в Грузії дуже фантастично. Я дійшов до того моменту, коли він сказав, що в Грузії ніхто нічого не цінує. І зараз я на моменті, коли в Росії все фантастично. Але це для мене взагалі шок, тому що українська людина, людина з Дніпра, здається, каже, що, ну, добре, з Одеси, неважливо, з тої частини України, але України, каже, що в Росії, яка своїми солдатиками тут топче землю, каже, що все прекрасно, все чудово, тут мене цінять, тут все хорошо. Для мене це абсурд. І зараз, як вважаєш, ситуація з Наконечним не повториться, який поїхав в Росію змагатись? Це його вибір. Зараз працює суто на цю аудиторію. Це його вибір. Я чесно йому сказав, що я його в цьому не підтримую. Я не вважаю це нормальним. Він сказав, що у нього є на це своя думка, і це його право. Але підтримувати таку думку я не буду. І я взагалі вважаю, що кожен атлет, який себе поважає, він має розставити собі пріоритети, що тобі важливіше. В мене якісь є виховання, моральні цінності, я їх не продам за Субару. Я їх не продам за якийсь грошовий приз, тому що, на превеликий жаль, я знаю дуже багато спортсменів хорошого рівня, які дозволяють собі кататися туди тільки виключно за класний призовий фонд. І це реально для мене дуже-дуже-дуже неприємно, сумно. Причому це не обмежується там силовими видами спорту. Той самий Усік, який поїхав в Рашку, футбол, він просто показав, що чуваки, ми всім розказуємо, що в нас війна, а я от приїхав і показав, та ми ж дружимо, та в нас все окей, та ми слов'янські браття і так далі, і так далі. Тому я тут в тому плані завжди натикаюся на купу конфліктів, на купу обговорень, але
я думаю, що якщо не мати якоїсь непохитної позиції, то ніфіга ти в тому не досягнеш. Крайнє питання по наконечному, щоб не присвячувати йому весь ролик. Так? Mm-hmm. Як думаєш, він буде виступати на Україні по стронгмену, враховуючи, що є учасники АТО, стронгмени Кочергін, так? І, федерація постійно співпрацює з АТОшниками, Збройними силами, Нацгвардії, проводить спеціальні турніри в пам'ять про хлопців, які загинули і так далі. Я бажаю Пашці спортивних успіхів. Я переживав за ту його травму з біцепсом. Мені реально його шкода. І я думаю, що в нього величезний потенціал. Але в Федерації стронгмену України мені би було некомфортно виступати на одному майданчику з ним. Не тому, що він сильніший, чи він більший, чи ще щось в тому дусі, чи він кращий за мене може бути в тому виді спорту. Я говорю про те, що він зробив вже в сучасності, так? Я думаю, що Федерація стронгмену України з її керівництвом, тобто там Сергій Конюшок, Василь Юрастюк, мали би зробити теж певні висновки, хоч це і було з пауерліфтингу, але тим не менше це є причина і підстава для того, щоб нашою спільнотою стронгменів обмежити його на якийсь час, а можливо і на постійно у виступах. І тут не потрібно для цього жодної позиції міністерства, нічого не потрібно. Просто ви ж такий не фінансуєте людський, з міністерства. Так, просто такий людський вчинок, який просто його мотивує. І якщо він дійсно захоче, він перегляне свої пріоритети. Ти знаєш, я дуже пишаюся Льошою Новіком. Ну, направду. Тому що я не є, попри весь конфлікт, обмеженою людиною, і я не кажу, що в Росії всі погані. Я знаю, що там є нормальні люди, які вболівають за нас, які не підтримують владу. І одною з таких людей є Міша Шевляков, який дуже добре дружить з Новіком. І вони планували минулої осені виступати на командному чемпіонаті світу. Якщо можете бачити, там виник пост. Я подзвонив до Льоші і сказав: друже, я знаю, що у вас є хороше спілкування. Але публічно ти ставиш український прапор поруч з російським прапором. Ти просто нівелюєш те все, що відбувається в нас. І він, подумавши, порадившись з сім'єю і зробив правильні висновки, він просто знявся з цих змагань. Да, хоча вони дружать досі. І втратив так само призові, і втратив якийсь імідж додатковий на світовій арені. Але тим не менше він зробив цей вчинок. Такі вчинки, я вважаю, потрібно поважати. А вже як буде і в інших випадках, то вже кажу, вибір хлопців, головне, щоб наша спільнота не розвалювалася, українська. Ти ще засновник аматорської ліги стронгмена? Так. Що цього року буде? Де буде? Плануємо вже тепер частіше спільно з федерацією проводити старти. Плануємо, знову ж таки, то саме Кам'янське, це східна частина України. Плануємо Київ, плануємо зараз спробувати щось у Львові. Я шукаю окремо фінансування на ці всі старти, ну, бо це, в принципі, є ентузіазм. Заснував я аматорську лігу тому, що я колись сам почав з чогось, але я міг організувати, я вмів це. Не всі хлопці це вміють. Зараз це вже більше йде попри федерацію, стартів багато, атлетів багато. Я думаю, що цього року календар так само насичений, бо я тільки від самої федерації чув, це приблизно 20 стартів вже є настане на сьогодні. Тому, я думаю, до стронгмену приєднається ще багато-багато крутих пацанів, і я сподіваюся, що вони виступатимуть під жовто-блакитним стягом. Тобто ви її повністю аматорську лігу вписали в структуру, вона буде там на четвертому рівні і так далі. Питання, яке часто я чую щодо тебе, свою силу в політичній діяльності використовував в обласній раді, в міській раді? Не приходилось, чи всі знають, що краще? Ну, дивись, я насправді, те, що стосується сили, воно завжди є стандартним. Чим більше людина, тим вона добріше. Та, ти сказав, що я не дуже той великий. Але тим не менше, я, по-перше, добрий, я, в принципі, дуже мирний чувак. Мене довести до якоїсь бійки, я не пам'ятаю цього з дитинства, насправді, щоб я з кимось бився. Ну, тільки з кордіякою, але то так, по любові. Але в нас був один цікавий і смішний випадок під час сесії обласної ради, коли заломилася купу людей за все хороше проти всього поганого, без нічого конкретного. Почали ломитися, почали шарпати свободівців, почали шарпати БПП, дійшли до самопомочі, подивились на мене і так і на трибуну, почали блокувати трибуну. Я не думаю, що це тому, що я такий великий, але такі співпадіння цікаве і смішне було, і я от собі це досі згадую, і всі депутати з нашої фракції кажуть, що це саме через те, що я там стояв. Крайнє питання. Федерація не отримує коштів з державного бюджету. Федерація в чомусь вже є комерційно привабливою, принаймні може виходити в нуль. З іншого боку, ти фактично політик, депутат і розумієш, як працює державна машина. Так? Зараз дуже багато говорять про реформу спорту. От які три ключові пункти, на твою думку, мають бути в реформі українського спорту? Я вважаю, що спорт
не має фінансуватися так, як він зараз фінансується. Тобто, там, знаєш, є щось там, платять якимось атлетам, окремим ДЮСШ, окремим школам. Тобто, я вважаю, що це має більше йти в популяризацію. Тобто, всі мають зрозуміти в країні, що спорт – це модно. Ти робиш безкоштовний захід, люди на нього не йдуть. Вже футбол навіть на нашому стадіоні не збирає стільки людей, як раніше збирався. Тобто, я вважаю, що держава має зараз в першу чергу вкладати в промоцію спорту і в популяризацію спорту різних видів. А вже безпосередньо атлети, спонсори і так далі мають вкладатися в підготовку і професіоналізм. Тобто, другий логічний крок, який витікає з цього, це якесь реформування податкової системи, коли бізнес може обирати, фінансувати тобто, чи... 10% ти можеш цільово відправити на якийсь проєкт. Ну, ти знаєш, про що я говорю. Ти цільово відправляєш, і за це тобі гладять по голові і зменшують те, що ти маєш заплатити в державу. Ось, це другий такий крок важливий. Ну, і третій, це, напевно, я не придумав. Я думаю, що якщо ми почнемо з цих двох, я тоді намалюю навіть цілий роудмеп, як рухатись далі. Але зараз це такі ключові пріоритетні штуки, до яких ще нам дуже і дуже далеко, до розуміння яких далеко, тому що навіть атлети, які запираються в державні структури, в депутатство і так далі, вони чомусь зазвичай починають просто все спіляти в свій спорт більше, або в щось таке більш банальне, в більше фінансування, але не в категоричне протилежне русло, яке би змінило цю політику. Нічого системного, нічого такого, щоб дало результат потім. Тоді уточнення зразу. Закон про гральний бізнес, де буде пункт, що 1/3 доходів з бюджету йдуть на розвиток спорту. Ти підтримуєш чи ні? Я думаю, що якщо б 1/2 йшла, тоді би було окей. Та я ніколи не рахував математичні моделі. Для мене ці всі парі-матчі, я без реклами кажу, вони мені на рівні з тими всіма мегалотами чи лотереями, які в інтернеті є. По суті, що ти барабан крутиш, що ти ставки робиш. Це дурня повна, це люди просаджують свої гроші. Але якщо цим можна притягнути увагу до спорту і тим самим його профінансувати, ну нехай. Але коли хтось на це підпишеться з тих, хто рахує гроші, скажімо. Будемо мати надію. В першому читанні закон прийняли, готую до другого. Дякую за розмову. Друзі, не забуваємо підписуватися, ставити лайки, навіть дизлайки, коментувати, нажимати десь ось тут на дзвіночок. І писати. На мене теж. Так, підписуватись в Інстаграм, ми залишимо внизу посилання. На Фейсбук, на Інстаграм. Писати свої запитання до нас і побажання.